Відомий український письменник, автор більше 20 книг Степан Процюк презентував у надвір'ї свою ще одну літературну працю – «Трикутник». Про три кути нової книжки нашого земляка у сюжеті Світлани Гаєвської. Книжка «Трикутник» Степана Процюка, присвячена ювілею автора, побачила світ у київському видавництві «Український пріоритет». Передмову написала книговидавець Лілія Максименко. Новий літературний проект складається із роману «Інфекція», який на початку 2000-х років мав популярність і резонанс. Навіть був номінований на Шевченківську премію. Також до книжки увійшли нові есе, які відкривають внутрішній світ людини. Це провідна тематика у творчості Степана Процюка. І поміщені у збірнику кілька інтерв'ю із автором. Сам письменник називає свою книгу жанровим міксом, який зачіпає три кути його творчості. Тут трикутник вишукують дуже складні різні асоціації. Що таке трикутник, там якась просторова геометрія, ще там щось. А трикутник я назвав просто, якби, ну, в цьому випадку, щоб об'єднати роман, нова есеїстика і чотири великих інтерв'ю. Ну, в цій книзі ще багато фотографій, щось видавництво близько 40. Я не знаю, ну, вони кажуть, що це до ювілейних видань, що це так має бути. Шанувальники творчості Степана Процюка радо зустріли його нову книжку, а друзі щиро втішаються успіхами колеги. Степан Процюк – це такий, як на мій погляд, наш український Достоєвський. В нього психологічна, глибоко драматична проза. Він неймовірно талановитий, і він виходить із камінної. Він є наш, і у нас мало таких глибоких людей, таких талантів, яким володіє і наділений Господом Степан. Автор переконаний, що його нову книгу читачі сприймають добре. Кожен може знайти те, що йому потрібне. Я все-таки переживав, що буде, ну, що це роман, і есеїстика, і інтерв'ю в одній книжці. Виявляється, що ну, такі власне книжки рідко все-таки виходять, ну, але зараз все можливо. Виявляється, що це дуже добре. Що в якомусь форматі, що це дуже добре, що це якось доповнює одну другу і так далі, нормально. Щодо літературних планів на майбутнє, то після «Трикутника» буде роман «Десятий рядок», який побудований на трьох сюжетних лініях. Розповіді про радянські концтабори, життя у 70-х роках на Галичині і сучасність. Перші читачі нового творива уже пророкують йому серйозний успіх. Світлана Гаєвська, Василь Томич, новини телеканал «Раї».